Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Військовослужбовці легкокінного полку австралійської армії брали участь у розробці нового варіанту бронемашини Баксер Блак Блак-2», Про це повідомляє видання The Defense Post. Вони відвідали виробничі потужності компанії Рейн Мітал в Унтерлюсі, де ознайомилися з новими розробками та надали поради стосовно нового варіанту Баксер Блак Блак-2». Також було проведено випробування нового модуля Lens 2.0, який буде встановлюватись на нову броньовану розвідувальну машину. Під час випробувань відбувалась стрільба з 30-мм гармати МК 32 і кулемета МЕК 58 у різних умовах, а також випробували нові 30-мм програмовані боєприпаси. Військовослужбовці також взяли участь у брифінгу, де обговорили переваги нового варіанту та поділилися досвідом експлуатації варіанту Баксерс Ярви. Вони також відвідали виробничі потужності Рейн Мітал у каселі, де брали участь у налаштуванні майбутньої інтеграції комплексу активного захисту троуфи. За Міністерством оборони Австралії, участь звичайних військовослужбовців у розробці бойових машин дозволяє отримати краще розуміння їхнього устрою та допомагає розробникам оцінити думку військових, які працюють з ними на протязі тривалого часу.